Троє загиблих, п'ятеро травмованих. На Черкащині зіткнулися легковик і рейсовий автобус Черкаши-Миргород. За попередню інформацію, водій Део Ланос не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. Унаслідок лобового зіткнення троє людей в автівці загинули на місці. Ще одну жінку з легковика доправили до реанімації. Постраждали також і чотири пасажири автобуса. Вони з численними травмами та переломами зараз у Чорнобаївській лікарні. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження.